А у Києві відкрили виставку української мисткині «Марія Примаченко. Врятоване». В Українському домі експонували картини, які вдалося врятувати з історико-краєзнавчого музею в Іванкові. Під час відкриття презентували також проєкти відновлення музею та створення мистецької резиденції в селі Болотня. Врятовані картини «Мономузею» бачили мої колеги. Здорові, міфічні, казкові. В Українському домі поселилися звірі Марії Примаченко. Виставка нараховує 14 картин. Насолоджуватися творчістю яскравої представниці наївного мистецтва зможуть усі охочі завдяки небайдужим та відважним жителям Іванківської громади. Анатолій Харитонов, Максим Чередниченко та Ігор Ніколаєнко, вирвавши грати на вікнах у палаючій після обстрілу будівлі музею, врятували цінні експонати. Якраз в той час, в ту секунду, російська техніка проходила повз Іванків і направлялася в сторону Бучі, Гостомеля, в сторону столиці. І певний стрес, в принципі, був. Я в цей якраз час знімав на телефон відео руху цієї техніки. Буквально хвилин 20 ми виносили все, що встигли. Це були експонати Марії Примаченко та інші експонати. Засновниця благодійного фонду «Творча спадщина родини Марії Примаченко», правнучка видатної художниці, називає цей день символічним. Вважає підказкою прабабусі те, що дата припала на 21 вересня – Міжнародний день миру. Кожна картина для Анастасії важлива та цінна, але серед усіх особливу історію приховує «Вогняний дракон». Витащена з вогню, її домівка просто зруйнована. Ця картина тепер має ще свій інший сенс. Це картина не повністю Марії Примаченко. Це для вас буде така також трішки сенсація. Ця картина створена десь 80% точно сином Марії Федором Примаченко. Тому що в мене дуже багато таких цікавих історій, але Марія у нас взагалі така мистецька династія. Син Марії був художник, мій батько художник, мій дядько художник. І коли вони трішки сумнівалися у своїй творчості, Марія казала: намалюй, я підпишу і побачимо реакцію людей. Влада Київської області спільно з Міністерством культури та інформаційної політики попри війну планують відновлення та реконструкцію Іванківського музею та створення мистецької резиденції в селі Болотня. Для цього на сайті міністерства вже оголошено збір коштів. Значні, але кошти від ЮНЕСКО для цього є. Тому будемо чекати, і це буде вже конкретний крок, пов'язаний з відновленням власного музею пам'яті. Наразі в Київській обласній військовій адміністрації доопрацьовують проєктно-кошторисну документацію. Фінансувати реконструкцію музею планують виключно за рахунок міжнародних донацій. Кошти місцевого та обласного бюджетів залучати не збираються. Як зазначає Олексій Кулеба, попередньо для реалізації знадобиться понад 10 мільйонів гривень. Завершити відбудову планують вже влітку наступного року. То ця галузь, як і медицина, як і освіта, як і приватне житло, отримала дуже серйозні пошкодження. І, на жаль, через те, що зараз пріоритетність, безумовно, в першу чергу це заклади соціально-критичної інфраструктури, освіти, медицини і приватне житло. Воно є в пріоритеті, тим не менш ми не можемо не звертати увагу на такі знакові об'єкти, як музей Марії Примаченко. Директорка благодійного фонду Анастасія Примаченко говорить, що зараз у світі з'явилося більше запитів на українське мистецтво. Вже найближчим часом благодійний фонд планує творчу колаборацію з міжнародними інституціями, аби на світовій арені представити творчість Марії Примаченко. Коли почалась повномасштабна війна, я дуже переймалася взагалі, як це буде, тобто як мистецтво в час війни, і я трішки, знаєте, так занурилась в себе. Але ні, всі максимально, знаєте, підтримка світу, тобто з різних куточків світу, вона була настільки потужною і масштабною, що ми просто тепер не маємо вихідних. Як повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба, крім музею в Іванкові, рашисти зруйнували на території області 122 об'єкти культурної інфраструктури. Наразі про одночасне відновлення усіх не йдеться. У нас є на сьогоднішній день декілька міжнародних постійних партнерів, це в першу чергу ЮНЕСКО, які готові і надають сьогодні допомогу в плані те, що стосується зими, це резервація об'єктів. на зиму, для того, щоб вони не втратили свою цінність і збереглися хоча б в такому стані. Вже поступово будемо їх відбудовувати в наступному році. Ірина Прокопишин, Григорій Воронов. Новини «ПравдаТУТ».